зустрічі, Йорк! Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, почесна варта на честь вашого прибуття вишикувана! Начальник почесної варти майор Слотвінський. Слава Україні! Героям слава! Розпочинаємо церемонію вручення вірчих грамот президенту України надзвичайними і повноважними послами іноземних держав в Україні. Надзвичайний і повноважний посол Королівства Норвегія в Україні Хелене Санд-Андресен. Звичайний і повноважний посол Швейцарської конфедерації в Україні Фелікс Бауман. Надзвичайний і повноважний посол Азербайджанської республіки в Україні Сеймур Гурбан Оглу Мардалієв. Надзвичайний і повноважний посол Ісламської республіки Пакистан в Україні Надір Хан. Надзвичайний і повноважний посол Ісландії в Україні за сумісництвом Ханес Хеймісон.